Тим часом до поліції надійшло 17 заяв щодо ймовірних порушень виборчого процесу. Нині щодо всіх тривають перевірки. Стосовно одного звернення зі Шполянського району розпочали кримінальне провадження за статтею «Надання неправдивих відомостей до органу Держреєстру або ж фальсифікація виборчих документів». За таке загрожує позбавлення волі до 7 років. Загалом же полісмени підтверджують, вибори були спокійними. Це забезпечували майже 200 полісменів.